Вечір добрий, шановна громада. Насамперед, я хотів би вам всім подякувати, що ви не боїтесь нашої влади, що ви тримаєтесь. Люди в Києві також стоять. Ви не вірте ЗМІ, не вірте, що кажуть. Знаєте, вони за нас, а ми за них. Єднайтесь, браття. Не треба вірити всяким продажним каналам, які проплачені нашою владою. Сила в єдності, народу України. Слава Україні!